Вітаю усіх, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Завтра в області очікується погіршення погодних умов. У Тернопільському парку імені Тараса Шевченка замість пишних дерев – голі стовбури. Виставку шаржів на політичних та культурних діячів, науковців, зірок шоу-бізнесу відкрили у картинній галереї Тернополя. 4 квітня на Тернопіллі очікується погіршення погодних умов. Сильний дощ, вночі та вранці місцями пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах подекуди ожеледиться. У зв'язку з очікуваними дощами та сніготтаненням 4-5 квітня у ріках басейнів Дністра та Прип'яті очікується підйоми рівнів води на 0,3-1 метра. Місцями ймовірне підтоплення заплав сільськогосподарських угідь області. Можливо, досягнення відміток початкового затоплення будинків та сільськогосподарських споруд в окремих населених пунктах Підволочиського району. До зони ризику потрапляють Чортківський та Бучацький райони, повідомляє обласний гідрометцентр. І продовжуємо тему. Понаднормова кількість опадів, яка випала цьогоріч узимку і на початку весни на Тернопіллі, змушує рятувальників постійно бути насторожі. Наразі температура повітря поступово підвищується і актуальним стає питання паводків та повені в області. Яка ситуація зараз у Заліщицькому районі? Телефоном розповість із Заліщиків начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Заліщицької райдержадміністрації Іван Склярук. Рівень води на даний момент піднявся, він становить 5 метрів 35 сантиметрів, але загрози для можливого підтоплення в Заліщицькому районі немає. Якщо провести аналіз, за останній час, то можна сказати, що він стояв на досить низькому рівні. Всього в нас в районі є 11 населених пунктів, які попадають в зону підтоплення. В цілому район готовий, у нас відповідно проведена робота, створений районний штаб з пропуску льодоходу весняної повені. Затверджено заходи з попередження паводків і розподілені заходи між відповідальними виконавчими структурними підрозділами організацій. Встановлені конкретні терміни виконання і звітності. Неодноразово засідала районна комісія з надзвичайних ситуацій, проводились тренування та навчання щодо готовності служб до реагування на можливі надзвичайні події, пов'язані з пропуском та підняттям води на річці Дністер. Хочу ще сказати, що на даний момент в районі створено місцеві оперативні штаби з ліквідації надзвичайних ситуацій, впроваджено режим своєчасного і достовірного доведення через систему районного проводового радіомовлення і пустів спостереження про оповіщення населення і населених прирічкових сіл про можливу загрозу повені. Провівши аналіз, можна сказати, що можливих заторів, які можуть створити небезпеку підняття води на території, на даний момент відсутній. Спеціально для вістей ТТБ Іван Шкярук із Заліщиць. Рівень води у річках на Тернопільщині нижче середнього. Про це вістям ТТБ повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Василь Майка. Усі важливі гідроспоруди у задовільному стані. Однак метеорологи прогнозують опади, тож ситуація ще може змінитися. Як поводитися у випадку небезпеки – у сюжеті. У зв'язку зі зміною клімату чи то із діяльністю людини, вірогідність виникнення повеней щороку зростає. Найбільша вона влітку, у сезон дощів. Проте і зараз рівень води у річках Карпатського регіону поступово зростає. Та загрози повені поки нема. Я думаю, на сьогодні в Тернопільській області такої ситуації не буде. Не буде води по вікна і по двері. У нас найбільша загроза – це дощові паводки літом. Це ми мали 8-й рік, 10-й рік. І тоді не було жертв. Вода підходила чисто на нульову відмітку будівель. В деяких це в Коробцю, там була специфічна ситуація в 8-му році. Так було підтоплення дворів. Ну таке, щоб було, щоб на кришах і десь на димоходах сиділи, у нас таких випадків не було, і ми їх не прогнозуємо. Найбільша вірогідність підтоплень у Заліщицькому та Борщівському районах. У цих місцевостях жителів навчають, як поводитися у випадку небезпеки. Потрібно мати напоготові документи, одяг, найбільш цінні речі, запас продуктів харчування на декілька днів, медикаменти. При підтопленнях в помешканні необхідно від'єднати всі електроприлади від електромережі, вимкнути газ. Цінні речі потрібно перенести на верхні полиці чи поверхи. Насамперед необхідно зробити стік, щоб відвести воду від подвір'я.
сільським і селищним головам, мобілізувати депутатський корпус, зробити пару таких пересувних, 2-3 чоловіки з ломиками, з лопатами, де живуть пристарілі люди, малозахищені. Подивитися там, у нас дуже захарашені водосічні канави, особливо при дворах і в селах. При наближенні рівня води до критичної поділки населення обіцяють попередити за 2 дні. Проте сподіваються, що такої необхідності не буде. Ну, якщо, не дай Бог, таке буде, в воду бажано не заходити, розумієте? Є в кожному мобільний телефон, і передзвонити 101. Передзвонити 101, набрати, чи наш контакт не 521005, чи в сільську раду, тому що зараз в сільських радах буде постійне чергування. Найголовніше, що потрібно, це у будь-якому випадку зберігати спокій та не панікувати. І далі до вістей з України. Україна та Казахстан активізують взаємовигідну співпрацю. Про це йшлося на 11-му засіданні Міждержавної українсько-казахської комісії. Двостороння зустріч відбулася під головуванням першого віце-прем'єра України Сергія Арбузова та першого заступника прем'єр-міністра Казахстану Бакиджана Сагинтаєва. Крім того, у засіданні взяли участь високопосадовці обох країн. Докладніше дивимось далі. Міністерство і відомство України та Казахстану отримали завдання активізувати двосторонню співпрацю, а також розробити та підготувати до підписання дорожню карту 4 на 2013-2014 роки. Документ визначить план стратегічних дій для обох країн. Підписати його хочуть під час офіційного візиту до Києва прем'єр-міністра Казахстану у квітні. Зокрема, пріоритетним сторони назвали співробітництво у паливно-енергетичному комплексі, агропромисловості, транспортній та авіаційній сферах. Сьогодні ми маємо унікальну можливість в широкому кругу представленных отраслей, в деловой и профессиональной обстановке обменяться мнениями по наиболее важным направлениям развития экономического сотрудничества между нашими странами. Наша общая цель – содействовать созданию мощных инновационно-инвестиционных проектов в промышленности, топливно-энергетическом комплексе, сельском хозяйстве, космосе и транспорте. Особливу увагу приділили темам енергетики та промисловості. Українська сторона зазначила, що цікавиться поставками казахстанської нафти, як до вітчизняних нафтопереробних заводів, так і до європейського споживача з використанням потужностей нафтопроводів «Одеса-Броди» та «Дружба». В свою чергу казахська делегація запропонувала поглибити співпрацю в галузі відновлювальних джерел енергії, а також спільними зусиллями створити програми з модернізації енергетичних систем. На сьогоднішній день существует перспектива развития сотрудничества в перерабатывающих отраслях промышленности Казахстана в машиностроении, телекоммуникациях, сельского хозяйства, строительства, развития альтернативной энергетики. Здесь я хотел бы сказать, что вы знаете, Казахстан выиграл право проведения Экспо-2017 в Астане, тематика «Энергия будущего», и поэтому мы очень большое значение придаем именно по проектам данной сфере, то есть альтернативной энергетики. Товарообіг між Києвом та Астаною в останні 5 років збільшився у 1,5 рази – до 4,18 мільярдів доларів. Казахстан – третій серед країн СНД торговий партнер України. Поміж іншого, Бакиджан Сагинтаєв зазначив, що днями казахські авіалінії запустили регулярні рейси Астана-Київ. І далі до новин краю. Замість півстолітніх тополь – голі 3-метрові стовбури. Парк Шевченка Тернополя готується до сезону відпочинку. Такі заходи називають плановим оновленням крон дерев. Сьогодні цю тему активно обговорюють тернополяни у соціальних мережах. Чи не зашкодить це деревам і чим ще дивуватимуть відпочинкові зони міста, дізнавалася наша кореспондентка. Парк Шевченка роками залишається улюбленим місцем відпочинку тернополян у теплу пору року. Закладений він був понад півстоліття тому, у 1953 році. Тоді тут з'явилися і перші саджанці. Тут тополі посаджені в 50-х роках. Чому їх садили в свій час? Тому що тут було болото, розумієте, це все ж було, кажу. От. І тополя в добу забирає приблизно до 500-600 літрів води. От. Вони ж свою місію виконали. Тепер, переконані в об'єднанні парків, під час урагану тополі можуть впасти. Відтак, щоб вберегти відпочиваючих, позрізали з дерев усе зайве. Ще у такий спосіб омолоджуються крони дерев, адже ранньої весни вони пустять перші пагони. Поки у парку кипить робота, у інтернеті тернополяни жваво обговорюють новий ландшафтний дизайн. Більшості голі алеї не до вподоби. Ці дерева повністю по ландшафтному дизайну повністю не декорують гарно і не співіснують гарно з парком.
Екологи кажуть, такий спосіб омолодження дерев прийнятний. Та частіше його використовують у житлових районах міста та біля доріг. Для паркової зони це крайня міра. Тим паче, що тополя після таких маніпуляцій не тішитиме око. Тополя пірамідальна, вона не є такою прийнятною для такого виду догляду. По тій простій причині, що сформувати таке красиве високе дерево шляхом такого обрізки – це нереально. Тому що воно має виражений центральний стовбур, і досягти тої краси і естетичного ефекту – це, ну, як би, це важко. Є претензії в екологів і до якості виконаних робіт. Подекуди на зрізах є сколи. Це може зашкодити дереву. Також зрізи не оброблені масляною фарбою, як цього вимагає технологія. Тож можливе виникнення серцевинної гнилі. Може бути виникнути загроза, що він взагалі не відновиться. Друге питання виникає таке досить, ну, чому обрізані бокові гілки на цих стовбурах? Коли там вже якесь поновлення було, однозначно, що для того, щоб краще відновився сам стовбур, необхідно залишати гілки. Хоча б якісь, щоб було от зараз старт на весну, щоб була якась листкова поверхня. Це взагалі шокова обрізка. Викликає запитання також висота залишених стовбурів. Вони значно нижчі за ті, які зрізали минулими роками. Чи не засохнуть після омолодження тополі, стане зрозуміло вже за місяць-два. Тим часом під час цьогорічної толоки у парку обіцяють висадити більше 80 нових саджанців. Започаткує алею міський голова. Вперше у Тернополі з'явиться дерево з Північної Америки – катальпа. Висотою воно так буде трактують від 10 до 15 метрів, широколисте. Суцвіття таке приблизно, як в каштана. Приємний запах. Також найближчим часом у парку Шевченка з'явиться дитячий майданчик вартістю 500 000 гривень. Детальніше про це у наступних випусках «Вістей». А зараз до новин мистецьких. Виставку шаржів на політичних та культурних діячів, науковців, зірок шоу-бізнесу відкрили у картинній галереї Тернопільської обласної організації Національної спілки художників України. Там побувала Тетяна Гамрецька. На виставці представлено близько декількох сотень робіт художників-шаржистів з України. Серед запропонованих картин – шаржі відомих митців – Валерія Нестеренка, Юрія Римера, Андрія Крицуна та тернопільського художника Миколи Дмитруха. Ця виставка розпочала свою подорож з минулого року. Вона тепер називається, вона була в просторах, шарж в просторах Львова, тепер в просторах України. Це друга виставка на 1 квітня, де ми, наступна виставка буде в Хмельницькому, і так вона піде по Україні. Організаторами є Львівська спілка. За словами організаторів заходу, художники виставляють свої картини в усіх обласних центрах. У кожному з них додаватимуть нові роботи місцевих шаржистів. На виставці представлені молода генерація художників, їх не є багато, може це і добре, що не повинно бути багато шаржистів, але є те, маємо те, що маємо, ну, популяризуємо. Тут є велике поле діяльності дослідження для мистецтвознавців, тому що жанр цей, він призабутий і дуже багато цікавих художників. От ви бачите, там Едвард Козак, представники того покоління 20-х, початку 20-го століття, Струхманчук, Новаківський, особливо Едвард Козак, то ціла така політична школа. Там Віктор Цимбал теж дуже багато зробив. Вони емігрували частково, проживали в силу певних історичних обставин, змушені були проживати за кордоном, але ніколи не полишали цього жанру. Мета виставки «Шарж в просторах України» – привернути увагу представників молодої генерації шаржистів та популяризація цього жанру в Україні. Перший день весняний, веселий, сонячний, і разом збіглися з такою подією, як ця виставка шаржу і карикатури. Тут зібралися такі жваві люди різного покоління, але об'єднані духом веселості, бадьорості, заряду, позитиву. Тоді можна долати всякі незгоди і труднощі з таким добрим настроєм. Бажаю цілий рік і до наступного.
День українського баяна та акордеона відтепер відзначатимуть в останню неділю березня. Ініціатори запровадження свята – Національна спілка композиторів та Асоціація акордеоністів і баяністів. Організатори сподіваються, віднині свято має стати не лише для баяністів-професіоналів і тих, хто навчається гри на цьому інструменті, а й для усіх поціновувачів музичного мистецтва. Розпочати свято вирішили всеукраїнським марафоном концертів за участю відомих баяністів. Стартував він у Києві, естафету підтримали у багатьох містах. Тернопіль також не залишився осторонь. У День українського баяна та акордеона перед публікою виступили кращі виконавці – учні музичних шкіл області, студенти, викладачі і випускники Тернопільського музучилища імені Соломії Крушельницької. Музичний інструмент баян дійшов до нас ще із часів Київської Русі. Свою назву запозичив від відомого співця тих часів – баяна. Акордеон винайшли набагато пізніше, на початку 19 століття. Проте його удосконалення не припиняється й сьогодні. Розвиток баянно-акордеонного мистецтва на Тернопіллі розпочався із заснування у 1958 році в обласному центрі музичного училища. Ми щасливі, що таке свято нарешті буде, відбулося, тому що баянний акордеон вже розповсюджений і відомий у всьому країні, і цей інструмент завоював таке центральне місце в багатьох країнах світу. От. І на Україні, я думаю, що також ми маємо дуже багато відомих баяністів, акордеоністів, і це буде наше якби, таке традиційне професійне свято, от. Через що ми дуже раді, щоб оцей перший концерт нам, я думаю, що вдався. Універсальність баяна та акордеона дозволяє виконувати найрізноманітніші музичні композиції – академічні, естрадні та джазові. У цьому переконалися і глядачі концерту. Гучними оплесками та вигуками «Браво» проводжала публіка зі сцени Михайла Павлюка, випускника училища, а тепер студента Київської національної музичної академії імені Чайковського. Такого роду заходи відбуваються в Росії вже близько 10 років. І це говорить про те, що ми нібито чимось поступаємо, щоб піднімати наш професійний рівень, наше мистецтво, баянне мистецтво. І на завершення мандрівка у село Устечко Заліщицького району. Назву села дало його географічне розташування біля Гирла, по-іншому Устя. Тобто впадіння річки Джурин у Дністер. Неподалік села найвищий у країні серед рівнинних 16-метровий Джуринський водоспад та старовинний Червоноградський замок. Отож, чи допомагає багата природа жителям Устечка почуватися заможно, дивіться далі. У Наддністрянському селі Устечко у цю весняну пору, коли природа ще спить, а туман огорнув верхів'я дерев, помітні незвичайні краєвиди. Недарма село входить у зону славнозвісного Дністровського каньйону, визнаного одним із природних чудес України. Довгожитель Устечка Володимир Довганюк про історію рідного села може розповідати багато. Перша згадка є про наше село. У 1414 році вже воно існувало. Називалося воно тоді Уське. Воно має значення такого курортної місцевості. Так? Стали приїжджати польські пани і підпанки. Вона їх з Варшави, з Лоді, вже за моєї пам'яті, то тут вже був курорт, який поступав ще тільки Заліщиком. А так тут було дуже інтенсивно, значить, такий. І воно стало рости, От. Але ще треба повернутися назад, що вже в 1661 році воно дістало статус міста. От. І з тих пір ми до 39-го року були містом, десь примірно з 3-тисячним населенням. Зараз село виживає як може, кажуть устечківчани. Молодь тут не залишається, бо немає роботи.
молоді ждати роботу. І вони би були трималися нашого села. Тут дуже файно, весело. Ви пішли, і ви пішли в магазин, чи де молоді, що ну де воно? Нема зараз... тут вас багато молоді. Нема. От дивіться, дали 60 років жінці на пенсію. Ну де вона виробила 30 років? Ну де вона виробить? Вона не має де виробити їх. Повернути людей до села може тільки розвиток промисловості, міркують селяни. Старожили розповідають, що у селі знайдені поклади заліза, міді, руди, нафти. Проте від цього перспективи місцеві у найближчий час не бачать. Єдине, що може змінити ситуацію – створення курортного містечка. Наплив туристів устачківчани пам'ятають ще у 2008 році. Тоді навіть будинки у їхньому селі подорожчали. Купив собі хатину, мені, значить, і за 2 двічки. То тепер така хатина вже би коштувала десь 10-15 тисяч доларів. Та, мабуть, вдалася в знаки відсутність інфраструктури. Особливо понад річку, то дуже багато є куплених хат, але то вже певно років пройшло, 4-5, може 6, і далі справа не рухається. Ні, тільки то, що купили земельні ділянки і такі старі хати. Намаганням зробити в устечку готель або туристичний центр є ця недобудова. До колишньої аптеки дочепили отакі прибудови, нібито мав бути ліфт. Місцеві подейкують, що на таке будівництво витратили з обласної ради аж 500 тисяч гривень. Багато чого треба, лише ми нічого не можемо зробити, треба б держава допомогла нам, дороги у нас погані, бачите самі, що не можна проїхати. Багато відпочиваючих є, вони не можуть зупинитися, тому що не мають вони де зупинитися, вони біля річки, ось біля річки там треба побудувати багато. Свого часу Дністер давав можливість селянам заробляти. Тепер туристи тут не часті гості. Якщо приїжджають, то ночують у палатках. За продуктами їдуть до обласного центру. У селян купують лише молоко та домашню птицю, жаліються устачківчани. Зараз село живе тим, що дадуть. Якщо є пенсіонер у хаті, то так і з обіду їх сусіди, тому що він може оплатити за світло, за газ. А так, якщо немає, то правда, є заробітчани. Ну, ви знаєте, Галичина, то славиться, Польща, Італія, Чехія. Навіть є в Німеччині, але це поодинокі явища, в Англії. І ще в устечку скаржаться, що не мають змоги дивитися тернопільське телебачення. Тож наш репортаж зможуть переглянути в інтернеті. На сьогодні це всі новини. Злагоди, миру і достатку у ваших оселях бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних інформаційних випусках.